Доброго дня, компанія Кехеса, канал Кехеса Айкен знову з вами. Сьогодні маємо 12 вересня 2022 року. Сьогодні вже, здається, 200-й день війни. А ну, нам лишається в тилу, що робити, це працювати, створювати необхідні речі для того, щоб наші люди цивільні жили комфортно, нормально. Ну і безумовно, хоча б на цей випадок, який ми маємо зараз, ну, допомагаємо, скажімо, чи можемо. І от нове відео для того, щоб з розумінням, якщо у вас трапиться проблема з вашою м'ясорубкою, що ви самостійно могли розібрати її. Хоча в нас її, на жаль, немає самого приладу, але ж є сам редуктор всередині цієї м'ясорубки, який, скажімо так, в якому все відбувається, ну і в якому відбувається проблема, принаймні, якщо така трапляється. Першим ділом виходять з ладу це шестерні, які знаходяться всередині, вони всі в нас є з пластику. Ну, як зазвичай у всіх приладах, які є зараз на теренах України в продажу побутової техніки. І таким чином, якщо ви вже сюди долізли, то ви можете самостійно це розібрати. Для цього багато розуму не треба, маючи от одну викрутку. Ось, і коли ми вже заліземо туди, це доволі нескладно. Є тут в нас 4 саморізи, які вже викриті, я зараз покажу, де вони знаходяться. І вам тільки треба буде розібрати сам редуктор і придбавши шестерню, безумовно, в нас. Ну, можливо, хто ще буде виробником, не знаю, але ж ми займаємося цим дуже довгий час. І от зараз все, що до нас потрапляється, ми намагаємося виставити, щоб вам було дійсно легше нас знайти те, що вам буде необхідно, і самостійно це замінити. Тобто забув ще сказати, що це є редуктор м'ясорубки Delimano Joy Meat Mincer MG5012GS. Розбирається він, скажімо, коли ми вже викрутили оці от саморізи. Тут в нас є, хочу вам показати, я їх вже достав, звідти у нас один фіксується отут, от з цього боку, якщо от ми дивимося на цю сторону. І в нас є 3 саморізи, які викручуються, виходять от вони з іншого боку. Після того, як ми це все розкрутили, нам треба достати от зняти, верніше, кришечку і подивитися, що у нас є всередині. Всередині трапилася така от проблема. Ми маємо основну шестерню, приводну шестерню, яка, після якої шнек вже вставляється і робить свою справу. Ну, ось хочу показати, наскільки вона така трошки недолуга ця шестерня, тому що начебто зробили її з розумом, вставили отакі от пластини металеві для того, щоб з'єднування з шнеком було таке начебто плотне, правильне, але сам пластик, от ви можете подивитися, стінка і сам пластик дуже такі тендітні, можна так сказати. І незалежно від того, що є металева вставка, виходить все одно шестерня ламається, тому що нагрузку не витримує. Якщо якась кістка, можливо, хтось там струмив пальця, можливо, хтось ложку якусь туди кинув чи вилку. І от ми маємо проблему, і навіть оці от металеві вставки, вони не допомогли, шестерня розлетілась. Ми зробили свою шестерню всю пластикову, ось. Ну, маю надію, що вона відпрацює непогано, хоча час покаже, тому що це перший прилад, який до нас прийшов такого плану. Ми її переробили, зробили, ну, для того, щоб не ставити оці от металеві вставочки, ну, скажімо так, ну, щось таке, допомога, да, щоб буде трошки крепше. Просто хочу звернути вашу увагу, що от стінка, яка отут от є, ну, її просто не існує. Тобто вона не може бути, скажімо так, що оця от металева вставка, ну, не може вона відпрацювати, тому що стінка от така, тобто ламається слабше звено, і воно, цей от ціпок, він просто далі-далі руйнується весь, і все. Тому ми зробили її повністю пластикову, і тепер пробуємо її відпрацювати. Тобто, принаймні, якщо треба буде ще отака шестерня, у нас вона також є, вона ставиться замість цієї. Вона виходить з ладу зазвичай далі,
якщо вже не витримала ця витримала ця шестерня, можливо, зламається ця. Таке теж буває. Ось, і у нас ще є там знизу, хочу показати, ще є одна шестерня. Шестерня, вона йде трошки складніше, тому що в неї такий є зубчик коси, по-перше. По-друге, він свою форму таку має, що він, ну, дійсно складний. Хоча в нас вона так само є. І якщо у вас буде така потреба, ви так само можете її замовити і її замінити. Після того, як ми все вже начебто достали нашу шестерню поломану, нам обов'язково треба розібрати весь редуктор і передивитися, тому що залишки пластику, оцих от якихось зубчиків, чогось, воно все може десь там опинитися всередині цього редуктора. І після того, якщо ви не почистите, ви зберете все на місце, поставите всі нові шестерні, обов'язково той шматочок пластик попаде у вас поміж зубів. Ну і зробить вам шкоду, і прийдеться вам знову щось, якусь шестерню міняти, а можливо і всі. Тому розбираємо все повністю, розкручуємо, достаємо все, що можна звідти достати. Можливо, от, скажімо, ці треба відкрутити, буде саморізи, достати, передивитися все. Обов'язково, якщо є залишки старої змазки, ви маєте її вичистити просто, тому що в ній саме може в ній. Завдяки тому, що вона така в'язка, вона може там гарно заховати якийсь шматочок зубчика, кусочок пластика, і все, і ви потім це потрапить вам знову-таки на зубчики ваших нових шестерень, і буде проблема. Тому все вичищаємо, і тільки після того беремо, ну, ми радимо брати просто звичайний літол, літол 24, який є доступний скрізь, його можна придбати і на базарі, і в магазині, тобто це не є чимось складним і дорогим. І після того ми набиваємо повністю редуктор нормально змазкою, нормально, не жаліючи, так, щоб воно чвакало там добряче так. І тоді все збираємо на місце, всі шестерні ставимо на місце, і після того ми можемо збирати весь редуктор докупи і запускати в роботу нашу м'ясорубку. Ось так, нескладними маніпуляціями можемо допомогти самі собі. Не треба ходити десь в якісь сервісні центри, шукати майстрів, платити гроші. Самі розібрали, самі оприділили проблему, зрозуміли. Якщо є вона, ви просто звертаєтесь до нас. На початку відео є наші телефони. Сайт, на якому ви можете знайти це або, можливо, будь-що інше, тому що в нас дуже велика кількість цієї продукції для побутової техніки, автомобілі, побутова техніка, іграшки, тобто багато всього з пластику. Цим ми займаємося вже доволі багато років. На всі наші відпрацьовані моделі, вироби ми даємо гарантію 3 місяці. Якщо щось не ходить, ми його просто знімаємо з виробництва, а зазвичай, в принципі, у нас все в порядку. Тому, будь ласка, дзвоніть до наших менеджерів, підписуйтесь на канал, якщо було цікаве відео і вам цікаво переглядати відео, які допоможуть вам самостійно в домашніх умовах робити ремонти, робити заміни. Ну, щось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, всього кращого, до нових зустрічей, слава Засу!